Каля 200 виїзних бригад по вакцинації працюють у області. Медики роблять прищепки від коронавіруса на підприємствах і організаціях. Така форма імунізації допомагає охопити якомога більш населення, а так само дозволяє вакцинувати жихарів самих віддалених районів Могилівщини і тих пацієнтів, які по різних причинах не можуть самостійно дійти до медустанови. Виїзная бригада приїхала на Могилевский МАГАТЕКС. Опыт таких вакцинаций есть, узгадаем кампании супроть гриппу. По словам эпидемиолога, у великую частку населения прищепливали, так бы мовить, на працовных местах. Решила для собственной безопасности, в первую очередь. Прививка, она же не говорит о том, что мы не заболеем ковидом, но просто само течение болезни может произойти в легкой форме. Поэтому приняла решение. На початку вакцинації супроць коронавірусу поуставало питання про перевозку вакцини. Там строгі правила по температурним режимі. Потребування по захованні холодового ланцюга поспяхово витримлюють. Для виїзних бригад закупили спеціальні контейнери і пульсоксиметри. Ми транспортуємо вакцину в спеціальних термоконтейнерах, либо же сумках, в яких зберігається необхідна температура кілька годин. Все соблюдается. Вы видите, что здесь созданы условия для того, чтобы провести вакцинацию в необходимых санитарных условиях. И мы можем привить сразу большое количество желающих прививаться. Это очень важно. Задача – прищепить от коронавируса 80% населения Могилевщины до сезона простуд. Таким чином можно сподеваться на створение коллективного иммунитета. Пошла новая хваля по захворываемости. Ситуация ускладняется еще и тем, что у республики регистрируется новый штамм коронавируса «Дельта». Катерина Городницкая, Александр Тарасов, новини региона.